Обміняти російський екіпаж судна «Норд», затриманий Держприкордонслужбою України в Азовському морі, на українських моряків, яких утримують на території окупованого Криму. З таким проханням уповноважена з прав людини в Україні Людмила Денисова звернулася до президента Петра Порошенка. За словами омбудсмена, стан здоров'я українських моряків вкрай незадовільний. На них тиснуть психологічно, капітана тримають в Сімферопольському СІЗО, а інші члени екіпажу не мають можливості виїхати з Криму. У них вилучили паспорти. Риболовецьке судно «Норд» під прапором Росії Держприкордонслужба затримала 25 березня в українських водах Азовського моря. Капітан і члени команди надали для перевірки недійсні документи, видані окупаційною владою в анексованій Керчі. Судно під арештом. Капітан Володимир Горбенко за рішенням суду вийшов під заставу до 31 травня.